Дивіться, евідентні повезли, чарові вказав. Що він там робив? Що він хоче? На чом там до пичі, за тому завеша йде ден? Хто ж не пичі, то за Марія зі. Добре, Мирчик, Мирчик, на пичі поготово, вибори. Martin, let's go to the next one. To je ono. To je ono. 300 raz za čas je taka šanca da skitne. A jak bo... Дякую за перегляд!
Mamy rozmanów.